Ну, дивіться, по-перше, у нас зараз взагалі є період такої халатної безвідповідальності. Тобто, подивіться, міністри змінюються, відповідальності немає. Хоча в країні енергетична криза, гуманітарна криза, медична криза. Да, ми просто змінюємо імена, немає відповідальності. Давайте подивимося глибше під міністерством. Державні підприємства збиткові, навмисно, ну, власне, доводяться до крайньої точки збитковості, щоб дешево їх продати, можливо, навіть іноземцям, да? І відповідно, знову ж таки, ми не бачимо конкретних людей, які несуть чи адміністративну, чи кримінальну відповідальність за це. Третє, корупція в лікарнях, да? Комунальні неприбуткові підприємства. На деякі заходять, ну, сотні мільйонів. От типова районна лікарня, яка має статус опорної, на неї зараз заходить порядка 100 мільйонів гривень на лікування людей. Я останні два місяці провела в українських селах з 5 тисяч людей в полях. Знали лише 7 про те, що держава взагалі щось виділяє на лікування, в тому числі в ковід-стаціонарах. А в ковід-стаціонарах держава на кожну людину виділяє від 20 до 40 тисяч гривень. Я думаю, що це всі наші глядачі мають знати. І потім керівники, знову ж таки, ну, які мають бути державниками, як очільники Укрексімбанку, да, як очільники там привату державного зараз і Ощадбанку, ми про них теж чуємо лише найгірше. Да? Тобто корупцію в банках, ну, яка пов'язана з видачею правильних кредитів правильним людям, і абсолютно порушення прав журналістів, порушення прав людини, по суті, застосування сили під камеру, некоректне поводження, некоректні висловлювання. Ну, я думаю, мабуть, кожен активний українець бачив ці відео, да, і бачив цей скандал. І таке, ну, знаєте, публічна неповага. Тобто це навіть не якісь кулуарні договорняки, да, що ти повернешся там на посаду, чи, припустимо, там условно отримуєш, да, умовно, строк у в'язниці. Ні, це публічна неповага до всіх нас. І, по суті, це говорить про те, що держава, ну, перетворюється в авторитарну машину. От ми багато кажемо про авторитарні режими за кордоном. Але зараз працює така сама авторитарна машина. Хочу повернути, ну, такого державного службовця, я його поверну, бо, можливо, корупційні потоки йдуть напряму в адміністрацію президента. Проте я от вам скажу, що у мене були активісти, які збирали підписи за додаткові кошти на лікарні в селах. От на них виписали штрафи по 17 тисяч гривень, бо вони ходили без паспорту по вулиці в період карантину. Тобто, розумієте, абсолютно така вибіркова, да, вибіркове правосуддя, яке ми бачимо, що людям, які на всю країну показали, по суті, і злочинну халатність, і порушення етичних правил, і навіть тут є накарну статтю безпосередньо, да. Там же ж видно, ну, все на відео. Як абсолютно, все видно на відео. Це ні. А от пенсіонери, які критикують Зеленського в селі, їм по 17 тисяч гривень штрафу. І таких випадків, ну, ви знаєте, багато. Да? Тобто це прямий авторитарний тиск. І я знову ж таки вважаю, що зараз рейтинг абсолютно чітко показує, ну, відношення до таких дій. Друже, якщо ти такий чудовий управлінець і керуєш всім з Банкової, а зараз зміна цих управлінців, виручний режим і ручне відновлення цих корупціонерів показує, що всім керують з Банкової, говорить, ну, напряму, що це режим авторитарний, неефективний, бо з іншого боку, в лікарнях немає вакцин, в лікарнях немає засобів індивідуального захисту, кисню, немає вугілля в достатній кількості, газ український є по 3 гривні, але лікарні мають його купувати по 17, і це справедливо. Давайте будемо, ну, все ж таки, говорити відверто і показувати людям, що такі персонажі, да, мають не красуватися, да, в софітах, да, а красуватися на нарах, де їм власне і місце, ну, з такою поведінкою, з такою публічною непорозумінням.